Шановні брати і сестри, шановні друзі, мені приємно звернутись до Слова Божого і нагадати всім нам, в який час ми живемо. Коли ми відкриваємо Слово Боже, то воно нам говорить так, що коли ми 12 розділ, 3 вірш книги «Буття» читаємо, там сказано так: «Благословляючий Ізраїля буде благословенний, проклинаючий Ізраїля буде проклятий». Я думаю, що ми всі бажаємо благословіння. І давайте подивимось, відкриємо Слово Боже, книгу Біблію. Єзекілі 36, 37 розділи говорять нам про те, як Господь діє. Перше він говорить в 36 розділі, що Ізраїлева земля оживає. Коли Марк Квен посітив, відвідав Ізраїль, він каже, що такої пустині ще не бачив. Все висохло, все завмерло. І ось 36 розділ говорить, що Господь оживає землю. Земля міняється. Знаєте, я можу про це легко говорити, тому що я 22 рази був в Ізраїлі. Я відвідав багато місць, особливих місць. І дуже приємно, що дійсно ця земля ожила. Коли ви подивитесь на банани, які в кульочках, так? Коли ви подивитесь на дереві, але в кульочках захищені, коли ви подивитесь на інші дерева, на смокове, фігове дерево, на інші, все розцвіло, все змінилось. І так Бог оживляє Ізраїлеву землю. Після того він збирає народ. 15 травня 1948 року оголошується країна Ізраїль, якої не було більше 2000 років, і оголошується країна Ізраїль. Це диво було, це чудо було. Важко пройшлось Ізраїлю і далі, і 63-й рік, і 67-й рік, і Йорданія, і війни. Але так чи іначе, країна ця ожила. Якщо хто був в Ізраїлі, стояв біля стіни плача, так ми її називаємо, коли входив в підземні ходи туди. Зараз цікаво, я останні буквально два дні, як почув, що дозволили навіть ізраїльтянам піднятися і сходити в мечеть Аляска. Це диво. Тому що коли я був, ми піднімались нагору, але зайти в мечеть неможливо було. І для мене надзвичайно приємно бачити, що країна ожила, народ збирається. А це про що говорить? А це говорить про те, що далі записано в Євангелії Матвія, 24 розділ, після 14 вірша, говориться про Ізраїль. Говорить, що подивіться на фігове дерево. Коли воно оживає і листя становиться м'яким, знайте, що близько літо. Шановні мої друзі, брати і сестри, ми живемо в особливий час. І Господь оживив країну, Господь зібрав народ. Мені приємно було бути в тих місцях, де навіть оголошувалось країна Ізраїль. Я навіть був тоді, коли йорданці нападали, і 5 ізраїльських воїків сидять на горі, а ціла рота йорданців йдуть до них. Підходять все ближче, ближче, і ось зупиняються. Зупиняються і кричать: «Або Авраам! Або Авраам!» Кидають зброю і вертаються назад. Через 14 років один із тих, що сидів ізраїльських, зустрічається солдат і зустрічається з йорданцем і питає цей ізраїльський солдат: «А чого ви втікали?» Він каже: «А що ви не бачили? Стояв ангел з мечем, і ми злякались і почали тікати».
Багато можна розказувати різних подій, які звершились. Нелегкий шлях проходив Ізраїль і проходить. Але сьогодні ми бачимо, що виконується і 37-й розділ. Країна ожила, народ ожив. І 37-й розділ говорить про те, що кості, коли пророк питає, а чи оживуть ці кості? Ти знаєш. І ці кістки почали шевелитись одна до одної, і ожили кістки ці. Улюблені мої брати і сестри, не можна бути спокійним, коли дивишся, що сьогодні проходить в Ізраїлі. Так, весь час напади. Хасіди не дають спокою. Знаєте, коли я був там, був на кордоні з Газою, був в Лівані, був в інших місцях, і як подивишся, що робиться, який це народ багатостраждальний. Але мені приємно сьогодні сказати, що Ізраїль сьогодні повністю розуміє Україну. Розуміє і підтримує Україну. Можливо, це більш політичне питання, але ви знаєте, ми не можемо зараз бути вільні від такої політики теж, тому що це торкається нашого народу, це торкається наших церков. І мені хотілося б сказати, що давайте більше і більше з відкритими очима бути і бачити все те, що Господь звершує в наш час. Я про Ізраїль міг би говорити багато-багато, тому що за всі роки, за всі рази, коли ми відвідували, останній раз ми були в 17-му році, я був з радником президента Гуцький, такий був, і ми поїхали на Мертве море, побули там, побачили. Побули би біля статуї жінки Лота. Настільки цікава країна, що можна днями і днями розказувати Ізраїль, Ізраїль, Ізраїль. І Захарія дуже цікаво пише, що торкаючися вас, торкається зениця мого ока. Тому Господь бодрствує, пильнує над своїм народом, і Він доведе цю справу до кінця. Я кожний день майже дивлюся за новинами, що проходить в Ізраїлі. І під таким натиском, як вони знаходяться, як вони живуть, а вони готові поклонятись, служити. Мені, знаєте, приємно, коли дивитись, як солдати зброєю в руках і поклоняються, і славлять, і прославляють Бога. Тому що в Ізраїлі служать і хлопці, і дівчата. Воно добровільно, але, можна сказати, добровільно, примусово. Той, хто не зв'язаний чимось іншим, повинен 2 роки відслужити в армії. Більше і більше хочеться дивитись, розказувати, говорити. І я закликаю вас, включайте новини «Ізраїль». Є така чудова передача, вона проходить в суботу ввечері, але дивитись краще в понеділок «Ізраїль сьогодні». І все, що проходить, проходить на очах людей, які живуть там. Прем'єру-міністру нелегко. Я знайомий із радником його, Роберт Ілатов. Возив туди пару делегацій із Верховної Ради. І готові ще поїхати. Але, на жаль, у нас вже були плани їхати, але так я мав їхати з чиновниками, яким не дозволяють виїжджати зараз. Бажаю вам по можливості поїхати, мати гарного екскурсовода, пройти по священним місцям, побути навіть в музеї Голокоста. Це страшна подія, коли 6 мільйонів євреїв загинули. Знаєте, коли дивишся ці фільми, чи там проходиш в цьому музеї, це просто не хочеться навіть щось сказати, тільки слухаєш, слухаєш, дивишся, що там проходило. Ми вдячні Богу, що є сьогодні можливості, і Ізраїль відкритий. І тому я хотів би, щоб
більше і більше було бажаючих відвідати, своїми очима побачити, що там робиться, і згадати слова Христа, що Він сказав, що Він повернеться, і ноги Його стануть на Оливковій горі. І далі події, ну то треба цілу тему говорити, що гора роздвоїться, і потече ріка, потече вода до Мертвого моря, море почне оживати. Це така цікава країна, що я говорю, що я багато разів був і ще готовий поїхати, тому що не просто полежати на морі мертвому, але пам'ятати, що і море оживе, тому що сьогодні Йордан тільки впадає в мертве море, а настане час, коли він буде і витікати звідти. І я бажаю, щоб наші брати і сестри, наш народ, наші друзі, незважаючи на трудні часи у нас в країні, але постаратись відвідати, чи хоча б послухати, що там робиться в Ізраїлі. Тому що Христос звідти вознісся, і туди Він прийде. Це народ, якого вибрав Господь. І немає іншого народу. Ми стаємо духовним Ізраїлем, коли ми віримо в Ісуса Христа. В церкві Його знаходимося, ми станемо духовним Ізраїлем. Але і цей Ізраїль, Слово Боже, послання до римлян апостол Павло говорить, весь Ізраїль спасеться. Хай Господь благословить. Мати бажання, мати можливості і говорити, читати, слухати і по можливості відвідати Ізраїль. Божих вам благословень. Туди Христос знову прийде. Амінь.